Нині таких лише в чемпіонаті. У трьох лігах – вищій, перший і другий – беруть участь 26, поміж якими по завершенні змагань за спортивним принципом відбувається зворотньо поступальна ротація. Слабкіші залишають дивізіони і вибувають до нижчих, і навпаки, коли сильніші піднімаються до гори. Зрештою, у кожному з них є свої лідери і міцні середняки, які і становлять їхній кістяк. А свого часу у турнірі «Пульс» стартували 6 команд, які спочатку поневірялися у пошуках місця проведення матчів, і на першому етапі вони проходили на затоптаних майданчиках звичайних середніх загальноосвітніх шкіл. З плином часу турнір набирав популярності, до участі у ньому приставало все більше і більше бажаючих пограти у власне задоволення, зрештою, як і позмагатися серед рівних поміж собою аматорів, адже з тих пір і донині він має наддемократичний регламент та запрошує у свої обійми будь-кого, хто у вільний від роботи чи навчання час, разом з друзями чи просто прихильниками гри мільйонів, мають запал і прагнення спробувати себе на майданчику, де результат поєдинку, хоча і має значення, втім, не головний. Змаганням більш притаманне відчуття свята, навіть фестивалю футболу, які, окрім нього, несуть заряд бадьорості, пропагують здоровий спосіб життя, дарують нові враження, знайомства, спілкування і навіть організацію нових проєктів, і не тільки спортивних, адже у змаганнях перетинаються люди з різних сфер життя і діяльності суспільства. Грають всі, хто хоче, от, ну, професіональних, звісно, у нас не було, є люди, які зі школи грають у нас, є люди, які просто от він захотів поіграти і приходить грати. Нет ніяких обмежень. Грають люди там з 16 лет і до, є люди там 45 лет грають. Поэтому никакого ні возрастних обмежень, ні професіональних ніяких нет обмежень у нас. Люди різних професій, різних, так сказать, слоїв населення. И приходит свое удовольствие и играет. У нас есть новые команды, мы этому очень рады, что они появились. Есть команды, которые, скажем так, старожилы уже нашего турнира. Мы всех рады видеть на этом турнире. И очень хорошо, что на футбольной карте Днепропетровска появился этот турнир. Зростання кількості команд і їхнє бажання награватися наповну і досхочу змусило організаторів шукати нові формати турніру, який нині нараховує три величини. Чемпіонат осінь-весна 8×8 просто неба і 5×5 взимку та влітку з міні-футболу. Таким чином, змагання у шаленому темпі пульсують практично протягом усього року, а їхній перебіг оперативно висвітлюється у соціальних мережах та на телебаченні. Окрім цього, до визначених дат, які у першу чергу пов'язані з ювілеями турніру, організовуються різноманітні елітні кубки. Наразі цьогоріч «Пульс» приріс ще одним таким – «Кобра Дніпро», який нараховує 32 колективи, що вийшли на його старт. В даному році ми проводимо теж футбольний кубок, називається кубок «Кобра Дніпро». Благодаря президенту Академії футболу, футбольного клубу «Кобра Дніпро» Ващенко Сергію Івановичу, цей турнір проходить совершенно безплатно для всіх команд, учасниць, які приймають тут. І благодаря йому нам вдалося зібрати 36 команд, лучших команд аматорів міста Дніпропетровська. І я думаю, що це буде дуже цікавий кубок, подивимося.